дійсно біль Марусі, це насправді, це вона так достатньо делікатно висловила. Це ще й Маруся Зверобій, яка якраз доброволець, яка дуже свідомо пішла воювати. А уявіть собі, що відчуває звичайний мобілізований. От який так, йому прийшла повістка, він пішов захищати країну, бо отже він, ну, бо треба захищати країну, бо її інакше знищать. Та, а тут він за якийсь час розуміє, що війна дуже надовго, і тепер це його проблема. Що от він купив квиток в один кінець, він одягнув на себе піксель, він от став між нами та Ордою. І тепер, якщо перемога через рік, ну, значить, йому поталанило. А якщо через 10 років, то це його проблеми, і нікого в тилу це не гребе, вибачте. От, фактично, ми розділились на тих, кого ми отуди віддали в ЗСУ, отуди віддали на фронт, а самі сиділи в тилу в позі лотоса, от п'ємо каву собі і насолоджуємося життям, яке насправді не сильно відрізняється від того, що було до війни. От, і тепер чекаємо, що оті люди, яких ми відправили туди, як з'ясувалось в один кінець, от вони нам колись прикотять переможеньку. От в цьому сенсі найкращий вираз оцього огидного тилового світосприйняття зробив Київстар. Я от коли дзвоню і хтось з моїх, комусь з моїх абонентів, кого зайнято, я чую такий прекрасний механічний голос. Ваш абонент розмовляє. І поки він розмовляє, перемога стає ще ближчою. От ми от себе переконали, що от вони там хай війноньку воюють, а ми тут будемо розмовляти по телефону, от пити каву і ображатись, а чому ми її поки п'ємо в Києві, а ще досі не в Ялті. От, ну, насправді так, це дуже криво, це дуже неправильно, але крім того, що це несправедливо, це має ще й дуже практичні негативні наслідки. Наслідок перший, люди, які воюють вже майже 2 роки, просто вже фізично і морально виснажені. Вибачте за такий грубий цинічний термін, вони зносились. От, тобто, насправді, ви так говорите, що вони стали досвідченими бійцями. Це правда. Як казав колись мій командир в Айдарі ще в 14-му, каже, а що таке, каже, професійний, ми ж там всі були цивільні, насправді. Ну, так. Каже, а що таке, каже, професійний солдат? 3 бої вижив, ти вже солдат. Так от, да, ці наші хлопці і дівчата вижили вже не 3, а 33 і 133 боя. От, це з одного боку. Але ж крім досвіду є ще здоров'я. Крім досвіду є ще фізична форма. Так от ті, що воюють майже 2 роки, майже ні в кого в цієї фізичної форми вже просто нема. От вони просто вже да, вони багато чому навчились, але вони фізично вже не витягують. Це одна сторона, така суто практична. А друга практична сторона, що оцей квиток в один кінець, він вкрай деморалізує тих, хто мав би прийти поповнити собою лави ЗСУ. От насправді багато хто боїться не так війни, як саме нескінченної війни. І вирішити це можна одним рішенням Верховної Ради. Але саме це рівень Верховної Ради, це рівень закону. Ми маємо встановити граничну планку, от термін служби, навіть під час воєнного стану. У нас під час воєнного стану термін служби не обмежений. От попав один раз в армію, все, служи. Як, таке, ну, таке було при Радянському Союзі під час Другої світової, таке було в царській Росії, але навряд чи це те, що зараз нам потрібно. Нам треба встановити граничний термін служби. Хай він буде 2 роки, хай він буде там 2,5 або 3. Це треба сідати з калькулятором рахувати, скільки людей, коли ми можемо собі дозволити дебільнути. Але в принципі, людина має знати, що вона іде не назавжди, що вона виконає свій обов'язок, вона відвоює свої 2 або 3 роки, і якщо лишилась живою, то вернеться додому, а її замінить хтось, хто цей час, власне, був у неї за спиною. І відповідно, у тих, хто зараз за спиною, так само буде зовсім інша мотивація. Іти на фронт, знаючи, що ти ідеш не назавжди, а ти маєш виконати свій обов'язок, відпрацювати, а тягнеться далі війна, не тягнеться, далі то вже не твоя проблема. От ми маємо так зробити, і, звичайно, за місяць замінити досвідчених бійців неможливо, а за півроку можливо. Якщо зараз, біля Нового року, ухвалити цей закон, то десь влітку повернуться наша перша хвиля захисників, оті, що пішли ще навесні 22-го року, ну і далі поступово до наступної осені вертатимуться ті, хто йшли в хвилі минулого літа.